У Чернігівському пологовому будинку тепер без щеплення БЦЖ не виписують. Надійшла вакцина, нарадуватись лікарі не можуть, адже цього антигену не було рік. Тільки він потрапив у медзаклад, одразу ж почали процес вакцинації. Наразі щеплення зробили 20 дітям. Стільки дітей, каже головний лікар Василій Гусак, намагаються щепити щодня. Адже одна доза розрахована саме на таку кількість малечі. Слава Богу, вона є, і ми вже почали вакцинацію. На даному етапі у нас 2400 доз, значить це достатньо. До кінця року у нас може бути, вона годна до кінця 2017 року. Ну, у нас до кінця цього року може бути 1000, може 1100 ще родів. Так що виходить, що 1400 лишиться на слідуючий рік, на 2017. Так що достатньо БЦЖ. У Чернігівську область надійшло 25,5 тисяч доз вакцини проти туберкульозу, а також 24,5 тисячі доз від правця та дифтерії. Вакцина канадська, високоякісна, а отже ускладнень ніяких не має бути. До пологового будинку надійшло ще й 1300 доз вакцини від гепатиту. Тепер заклад повністю забезпечений антигенами. Новині щодо появи вакцини радіють і батьки. І хоча рік тому проводилася сильна противакцинальна кампанія, щепити, кажуть, будуть у будь-якому разі. Вакцинувати, звичайно, будемо. Ми дуже зраділи, коли дізналися, що вона з'явилася в Україні, тому що на протязі майже року її не було. Дуже багато знайомих наших, які вже народили дітей, шукали, але не могли знайти. Дуже переживали, тому що зараз, як відомо, народ дуже часто боліє, хворіє, і в тому числі на туберкульоз. Ну, переживали дуже, але слава Богу, що вакцина така є. Я дуже рада за свою дитину, за інших дітей, які отримують цю прививку, тому що люди переживають за своїх дітей, за своє здоров'я, починають шукати якісь приватні клініки. Як показує практика, це не зовсім дешево і незручно, тому що не кожна мама собі може дозволити кудись поїхати з дитиною, знайти якісь кошти на цю прививку. Ну, я ж говорю, рада за себе і за всю Україну, за те, що ми як-ніяк йдемо до якогось європейського рівня, і наші діти будуть здорові, і ми в цьому будемо впевнені. Вакцини БЦЖ у пологовому будинку має вистачити до кінця року. Далі сподіваються, що міністерство буде відслідковувати нестачу потрібних вакцин і вчасно їх закупати.